Ми вже розповідали про українську делегацію, яка взяла участь у святкуванні 200-го ювілею Тараса Шевченка в Мюнхені. Про те, як і всі українці, які бодай на короткий час приїжджають до Мюнхена, митці в першу чергу відвідали могилу провідника українських націоналістів. Того, чиїм іменем сьогодні називають усіх борців за вільну Україну – Степана Бандери. Саме Мюнхен став містом, де Степан Бандера прожив останні роки, переїхавши сюди у 1954 році. Проживав він під паспортом на ім'я Штефан Попель, тому навіть його донька Наталя довго не здогадувалася, що Степан Бандера, про якого стільки читала в українських газетах, і її батько – то одна особа. 15 жовтня 1959 року пострілом тіаністого калію вбивця Сташинський виконав завдання КДБ Совєтського Союзу. Похований Степан Бандера на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф. Тож кожен українець, який бодай на короткий час потрапляє до Мюнхена, приходить сюди віддати шану провідникові українських борців за незалежність. Звісно, і наша група не стала винятком. Окрім молитов і українського славення, біля могили Степана Бандери лунала й пісня, з якою ми проводжали у вічність бійців Небесної Сотні – «Пливе кача». Зять Степана Бандери Андрій Куцан розповів нам про родину, про те, як шанують пам'ять провідника українці, про роботу ОУН в Мюнхені в часи радянської окупації України. Сьогодні бандерівцями стали всі, хто вболіває за незалежність і цілісність української держави. Це не лише західняки, як твердить російська пропаганда, це всі свідомі українці – від Заходу до Сходу. Слава Україні! Героям слава!